На цьому полігоні військовослужбовці тренуються стріляти з вогнемета. РПВ-16 – це український вогнемет з термобаричним боєприпасом, прицільна дальність якого 600 метрів. Прямо в ціль! Після влучання боєприпас розпорошує аерозольну хмару, яка миттєво вибухає і перетворюється на шар вогню. Температура горіння – 2500 градусів. Шанси вижити у всіх, хто опинився в кількох десятках метрів від місця вибуху, майже нульові. Вогнемети призначені для ураження, скупчення живої сили противника, для ураження легкоброньованої техніки та автомобільної, кулеметних розрахунків та укритих приміщень, таких як доти, дзоти, або навіть в траншеях працювати, якщо потрібно зачистити, щоб зайшла група. Це дуже гарна зброя для таких цілей. Бійці ретельно відточують кожен постріл, зізнаються, зброя потужна і гучна, а тому потрібен час, аби звикнути до неї. Кожен раз, коли робиш вистріл, береш вообще в руки таку трубу, руки трохи підтрушуються. Гучно, звісно, перший вистріл залажує в ухо, краще всього використовувати захисні засоби, такі як наушники або біруші. Вони, до речі, в комплекті йдуть. Мені доводилося стріляти з різних труб. Доводилося стріляти мені із РПВ, РПО-А. Це стара модель, там вже вона одноразові ручки, і вона, в принципі, намного трошки краще цієї, тому що не треба за собою тягати пістолета. Ми сьогодні працювали на відстані 400 метрів. Можете бачити наші мішені. За результатами стрільб всі хлопці молодці, трішки вплинуло хвилювання, трішки було недоліт. Після відпрацювання стрільби на полігоні учасники навчання застосують отримані навички на фронті, аби дати зрозуміти окупантам, що поки вони на українській землі, в них і земля горітиме під ногами, і навіть повітря довкола. Ніна Коломієць, Діана Каленик, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».